Давайте. Я хотів би так, як оце давним-давно сказати. Бачите, можна так стоїти. Оце все народу здіватися. Проробив 40 років, це на старо, щоб мене обікрали. Отут люди не получають ні грошей, ні паїв. Ми бігаємо за комбайном, за трактором, щоб нам покосили. І така потвора, гедота, оцей сольський обікрав, яку він обікрав. Оцих каліків, що віками проробили, по цих колгоспах здоров'я своє поддавали. І вони, скати, отак оце здіваються з народу. Та ми обирали Зеленського з якою надією, де вірою. І він плюнув нас, оцього, обманив отакого. Ну, а ви надієтесь на побіду? Та хотілося, ми правду так важко добиватися, ну такі ж правда должна вистережествувати, як отого. Так, як ото кажуть, як отого. Чи це віршик ото що? Кругом, ні, за цю ж правду, як отого. Ну, так, як і Франко писав. Ну, а то, якщо б этот Сольський перед вами стояв, що би йому от сказали? Хотілося б ті очі глянути, ті. За що ж він обікрав мене на старості? Я проробив отакові. І ті люди ще по 80 років, по 90 років, так як там жеребко паранька, так як от 95. Людина стоїть, третій год не получає. Він не вдавився тими грошима, що він людину таку обікрав. А як ви вважаєте, от Зеленським он ділиться чи не ділиться? Я думаю, що да. Аграрія сипле їм гроші і цим депутатам. Вони діляться, вони сам живуть Зеленський. Із судова. Може й не бере. Ну всі його там вони знайшли з усіх других партій. І тільки щоб тільки заволодіти оцим всім, що вони нагребли. І у них одна була мета, думали, що за Зеленського спиною вони будуть робити, що хочуть. І так воно і робиться на сьогоднішній день. Ну я а ще... от із-за чого воно так виходить? Чого він так себе цей Зеленський допустив? Или він в натурі дурак, или ні? Или от... Я надіюся, що він не хотів цього. Но із такими всякими збігами його окружили такі люди, що він тепер не пойме, де правда, а де неправда. І хай він розкриє вже очі і подивиться, що воно робиться в нас в Україні. Ну а от як ви вважаєте, за 3 роки оставшися, він ще розкроїть глаза чи не розкроїть? Я надіюсь, що може йому трохи просвітлює. Да? Надіємося ще. Глядуйте, так як казалося, як приказка є, найбагатша земля мати, всі годує і напуває, бо велику силу має. А ми виросли на цій землі, котра пролита кров'ю мого батька, він ще 1908 року, пройшов усю війну аж до Берліна, було значок за медаль за взяття Берліна. А ви якого року рождения? Я 53-го, я остання дитина, 10-та в родині, так як у того. І це виходить... Зеленський продає землю, це наше рідне, так як матір сказати, ми матір'ю називаємо цю землю. Це прямо стид, я не знаю. Я благаю, я прошу Зеленського, Господом Богом і всіми святіми прошу, щоб він одумався. Берегіть себе, побіди вам, да, і Господь спасибо. Вам допомагає. І хочу Зеленському подякувати, щоб він таки послухав нас. І зробив мир, усе спокійствие в цьому селі. Бо коли Донеччину він хоче спинити, щоб не було війни, на сотня чи 120 пенсіонерів він не міг оцих рейдерів, щоб нас били у селі. Ну от чому от этот бандит избрал именно ваше село? Ну, маленьке село. А він захватив да. Все. Як він узнав це? А вони давно пасли. 1000 гектарів, що їм чорнозему. Це ж не якась-небудь земля, а чорноземля. Нема кому людей. І плюс 12 мільйонів забрали. Так, да, 12 мільйонів. Чи їх? Ми зараз не получаємо. Ми вибрали собі назву голова, котрий обробляв нам поля все на світі. Ми зараз за комбайном бігаємо, бо в мене нема города чим виорати, в мене нема чим пожнивувати його вбрати. А що? Саму кукурузу сіє, щоб оце урожай упав, оце пропав на полі, це вообще. Я бачив ваші подсолнухи, коло... я не ставлю. Да-да. Та мій дядько за ті колоски знив у тюрмі тоді. А берегіть це, себе, пусть Господь спасибо, вам Володимир. Помагає, від душі я вам желаю. А от ви що б сказали Зеленському, якщо б він перед вами стояв от, по вашій проблемі? От? Не соромно? Обіцяв, дав надію нам, і все, і більше нічого. Ну а от як этот Сольський узнав о вашому селі? Як він узнав? Він, мабуть, і не знає, де воно навіть знаходиться. В нього є спеціально обучений... Хто-то навел на ваше село, да? А як же,
так же. Є люди, які чого вони іменно ваше село ізбрали? А сусідні трогаєте ні? А там сусідні вже захватили. Там вже все захвачено до них. А, так ви були островком тут безпечності, да? Ми все время від них відкараскувалися, тепер вони нас захватили і не відпускають. Не хотіли ми добровольно, так вони нас силою. Принудило там. Ну, короче, бардак. А от, якщо б Сольський тут перед вами стояв, що б йому от сказали? Нема чого йому казати. Якщо людині казати, якщо він йому байдуже, він просто хоче наживи і все. Його ну, не хвилює взагалі. Нічого. Расплата йому буде все-таки, та карма йому буде за ваше мучення. От. А як? Ми я думаю, буде. Може не йому напряму, але десь йому все ну, ж таки... Ну, косвіно затронет. Все-таки стільки людей мучаються, сльози все-таки... Діти відповідають за своїх батьків, так що ми бажаємо їм щастя, але ж після тих думок, які в нас були в голові, я думаю, що їм щастя багато не буде. Тим більше, що ви створюєте той егрегор, і він діє на нього. Так. Берегіть себе. Побіди вам, селяни. Дякую. Будемо боротися. Вы сегодня пришли, боевая женщина. Как ваши дела? Ну вот, надежда еще не исчезла, нет? Нет, да, у нас всегда умирает. У нас перемога впереди, только перемога. Понятно. Победы вам. Вы сегодня уже флагом надеетесь, что заметит все-таки. Да, все-таки нас побачить, нас почують и будет все добре. Понятно. Удачи вам. Дякую.